Мене часто запитують, у чому секрет найсмачнішого соусу для пасти? Насправді, все дуже просто. Я ретельно підбираю інгредієнти та використовую лише свіжі продукти. Дуже важливо підібрати саме час приготування. Все це я роблю, щоб ви скуштували справжню італійську пасту просто у себе вдома. Лише 15 хвилин з моттароне і страва готова.